Гэта адна з нешматлікіх, напэўна, працэдур, якая прызнаецца Беларусю, в якой яна гатова взаимодействовать. Таму што вы ведаеце, што, на жаль, наша краіна даволі, так скажам, выборочна супрацоўнічае з механізмамі ААН, не выконвае рашэнні камітэта прачвае, напрыклад, не признає мандат спецдокладчика по країні, і вони його не признають, і ніколи не признають. І Білорусь не любить признавати нечто таке, що робиться однослово для Білорусі. А універсальний періодичний огляд, він якби для всіх країн світу. Для нас, безумовно, важно спробувати так само просовувати ті інтереси, які маємо ми, Білоруська правоохоронна організація. Тому ми активно вдільничаємо в цій процедурі. І менавіть в межах цієї процедури і були розпрацьовані от ці рекомендації, які ви всі зараз маєте. Це, на мою думку, вельми важний такий документ, поскольку це, скажімо так, представляє погляд білоруської правоохоронної спільності на проблемні моменти з правами чоловіка в нашій країні вельми в широкому спектрі, в самих різних спектрах. Тому що 11 правоохоронних організацій, які супольно рихтували цей доклад, КПЧ і супольно рихтували цю ж рекомендацію. Вони виявляються абсолютно різні накірунки, від технічної допомоги і супрацовництва з органами і спеціальними процедурами ААН, закриває питання під проблеми смертного покарання, гвалтовних зникнення, катування безчеловічного обходження, двольних затримання, уділу громадянської супольності в національному плані діяння, системи правосуддя, національні механізми по правах чоловіка, способи виказання, міркування інформації, свобода преси, свобода думки, сумління релігії, свобода сходу, асоціації, дискримінації і люди з інвалідністю, примусової праці і правил працівних. Тобто абсолютно різні сфери. Звісно, ми не могли обійти останні зміни, які у нас тут в країні відбулися, особливо в блоку соціальних і економічних прав. Звісно ж, ми згадали про декрет номер 3, який недавно був прийнятий нашим урядом, і який ми розцінюємо однозначно як документ, який перечить не тільки Конституцію, але й міжнародні зобов'язання Білорусі у галіні прав чоловіка.